Першими розпочинає кубковий турнір пара чемпіонів Чернівецької та Івано-Франківської областей. Це молодь, одна з п'яти вікових категорій за регламентом змагань. Це вже третій турнір міжнародний, який ми організовуємо в Чернівцях, для того, щоб популяризувати бокс, спорт в нашому місті, для того, щоб в майбутньому ці діти або юнаки, які виступають в нас в цьому ринзі, вже вийшли на рівень міжнародний або всеукраїнський. 93 учасники з 5 областей Західного регіону, а також з Республіки Молдова, з Івано-Франківська, з Кам'янець-Подільська, з Хмельницька, Тернополя, Львова. Наша ціль була провести трьохденний турнір, який би був для досвіду наших боксерів, що вони пробоксували три дні, що відчули цю атмосферу спортивну. Почесні гості – це чемпіон Європи серед професіоналів Роман Джуман, також призер та чемпіон України, учасник команди ВСБ Денис Козарійчук, який приїхав вже як тренер. Перший поєдинок завершується перемогою буковинського чемпіона. І це важливо у стартовий день кубкового турніру, каже переможець бою на рингу. Цим рішенням суддів перемагає боксер червоного кута. Це доволі таки важливо, я вам скажу, тому що ви вже представляєте, з ким ви будете боксувати на наступні дні і на що налаштовуватися. Складно було, дуже складно, але, напевно, я зробив більше, тому я переміг. Налаштовані на загальну перемогу? Звісно. Займалися, як чули тренера, і так я виграв. Займався дуже багато, готувався. Дисципліна була дуже, всього мені треба. Хочеш перемогти на турнірі? Так. Да. Кого знаєш боксерів, кого маєш за кумирів? Ломаченка, Усік, Майк Тайсон, Мухаммед Алі, Рой Джонс, Віталій Кличко, Володимир Кличко. Кубковий турнір батька і сина Едуарда і Олександра Погодіних завершують фінальні поєдинки на рингу клубу у неділю. Ігор Савчин, Сергій Фретяк, телеканал «Буковина».